настав момент, коли один учасник повинен покинути проект. Анатолій, як відомо, отримав імунітет у змаганні зі сплаву на байдарках. Мар'яна, в свою чергу, впродовж 2 тижнів тренувань скинула найбільше і опинилась на першій сходинці, що забезпечує її недоторканність на це голосування. Натомість останні 2 позиції в рейтингу посіли Лариса та Рената. Зважаючи на те, що різниця між їхньою скинутою вагою була незначною, судді вирішили, що обиратимуть слабку ланку самі учасники методом таємного голосування. Як думаєте, хто? Лариса. Лариса. Рената. Я вже бачу, що слово закінчується на «а». Будь-якому. Рената. Лариса. Для того, аби я знову не був крайнім і злим, я попрошу оператора витягнути оцей мій. Лариса. 4 голоси проти 2 і проект покидає Лариса. Що ж, вибір зробили самі учасники, хоча опісля дехто навіть не зміг стримати сльози. Здружилися з Ларисою з самого початку, коли ще на кастинг. Прийшли, вона до мене підсіла, так почали спілкуватися і так здружилися дуже сильно. Так трохи шкода. Я розумію, що вона нікуди не їде, але вона в Оріховиці живе, я в Ужгороді. Я розумію, що ми тепер кожного дня не будемо мати змоги спілкуватися, хіба що в телефонному режимі. Але спілкування, коли ми сидимо один коло другої, це зовсім інші відчуття. Десь ти і розумієш, що і ти колись будеш на тому місці. Просто такі не я розумію, що це все боротьба, я розумію, що це умови проекту, але трошки чисто по-людськи це неприємно. Здивована не дуже була, ну я вже відчувала, що в мене вага якби сходить трошки менше, як в інших учасників. Ну шкода залишати, тому що в команді ми тренувалися, веселіше було, шуткували. Зараз я не покину тренування, буду тренуватися з тренером поза проектом, щоб досягти максимального результату бажаного. Коли ми прийшли насамперед на проєкт, ми були всі такі зажаті, боялися. А цей проєкт, ну це зйомка, камера все нас трошки так розкріпостило. Ми здружилися, ну якби дуже цікаво було, дуже цікавий цей проєкт. Багато чого дізналися нового і від тренерів, і один з одним спілкувалися. Позитивно вплинуло на моє життя цей проєкт. Хочу побажати, щоб вони набралися терпіння, сили, волі, і щоб, якщо щось будуть, якісь нюанси, щоб вони не сварилися, залишалися якби людьми, друзями, незважаючи на проект, щоб підтримали дружні стосунки. Побажати їм всього найкращого. Варто зазначити, що відбули зміни і в суддівському колективі. Бригаду журі проекту поповнив Олександр Роман, голова Ужгородської районної федерації футболу. Спостерігаючи за цим проектом, майже з самого початку був приємно здивований, що така телепрограма є на регіональному рівні. Приємно був здивований також, коли мене запросили стати одним із членів журі, адже це дасть можливість побачити події, які відбуваються в цій телепрограмі із самої середини. Всі учасники мені надзвичайно імпонують, мають силу волі, тому що наважились прийти на цей проект. Всі вони комунікабельні, веселі. На цьому тижні на учасників проекту, окрім звичних тренувань, чекали 2 групові заняття. Першим герої опановували бокс аеробіку. Це аеробіка з застосуванням елементів боксу. Це такі легкі удари руками, ногами, ну такі елементарні вивчення елементарних елементів. Як зазвичай, розпочали з розминки, а потім інтенсивні рухи під драйвову музику та підганяння тренера Катерини. Єдиний чоловік у команді дещо скептично ставився до тих чи інших вправ, але в загальному, як зазначає тренер, відпрацював добре. З
справлявся на рівні з дівчатами. Я бачу, він вже займається з дівчатами досить давно. Тому я бачу, що в колективі він вже за свого сходить. І, в принципі, він працює добре. Ну, видно по ньому, що він викладається. Хоча сам він зазначає, що стільки рухів, як було на тренуванні, та ще й одночасно, виконувати він не завжди міг. Я не халтурил, нет. У меня наоборот не получалось сделать, потому что с координацией как-то не получалось. То столько движений одновременно, это не получалось себя как-то так направить, как, делать как правильно, это не получалось. То есть я не ленился, просто не получалось. Половина тренировок как обычно и куча новых движений было, то есть достаточно интересно. Поэтому и не получалось, потому что до этого я их не делал первый раз и не получалось первый раз. Дівчатам же, навпаки, тренування було до вподоби. Дуже добре. У Каті завжди такі дуже ефективні і мучительні тренування. Мені дуже сподобався бокс-фітнес. Дуже цікавий і взагалі розминає всі м'язи і, коротше, цікаво. Сьогодні у нас був бокс-фітнес, таке дуже інтенсивне тренування. Добре позаймалися. Катя у нас взагалі такий дуже імпульсивний тренер, і ми мусимо так скоренько все за нею робити. Все було добре. Попотіли добре. Сама проспала сьогодні, не знаю, як взагалі інтуїтивно так прокинулася на тренування. Важко було. Тим паче було індивідуальне заняття перед цим. Тут дуже м'язи всі болять, така кріпатура. Такої ще кріпатури в мене не було. І сьогодні було дуже важко і дуже больно займатися. Далі у програмі ви побачите кругове тренування з елементами естафети, човниковий біг на десерт, падіння одного з учасників, коментар тренера. 7:30 – звичні кардіотренажери та розминка. Щоправда, від нещодавна в учасників проекту нова традиція. П'ятихвилинну зарядку перед тренуваннями проводить хтось із героїв програми. На цей раз настала черга Оксани. Дуже добре, ми це часто робимо. Поки там тренери наші готуються, ми собі робимо п'ятихвилинну розминку. Спочатку у нас кардіо на доріжках, а потім у нас п'ятихвилинна розминка. Це вже настільки все звично, ми вже в курсі. Ну і, звичайно, після розминки заняття. Цього разу так званий круговий тренінг. Кругова тренування прийшла к нам з Англії. Она включает в себя, может включать в себя упражнения с разных видов спорта, с тяжелой атлетики, с пауэрлифтинга, с бодибилдинга и состоит из 6-10 упражнений, которые выполняются по кругу, один за другим без отдыха. Делается несколько кругов на время, по 30 секунд, по 60 секунд. Заняття поділили на два етапи. На першому учасники мали по черзі за коловою системою переміщатись з одного тренажера на інший і робити все в інтенсивному темпі. Розпочав коло, як і годиться, чоловік. На кожний вид тренажеру тренер Юрій відводив 30 секунд. Потім десь 10 на те, щоб учасники швидко перебігли, в прямому розумінні цього слова, до іншої вправи. Виглядало все це досить кумедно і викликало посмішку на обличчі учасників. Жарти та сміх швидко закінчились разом із силами та витривалістю наших героїв. Нарешті усі 5 тренажерів на верхню групу м'язів та 5 обов'язкових кругів подолано. Учасники, бува, подумали, що вже все. Та ні. Вимогливий тренер Юрій чітко сказав – 5 хвилин відпочинку і гайда на нові тренажери. Знову 5 кругів, але на цей раз тренуватимуть м'язи ніг. Звичайно ж, радість після цих слів зразу ж зникла в учасників, але вони покірно розпочали перше коло. 30 секунд на кожному тренажері вже тягнулись як кільканадцять хвилин. Виснажене обличчя, напружені м'язи та відсутність позитивного настрою. З цим треба було щось робити. І Олександр Тимочко, директор фітнес-центру Viper Gym, запропонував підбадьорити стомлених на найважчому останньому колі відповідною музикою.
Учасники знесилені підняли з тренажерів і почали збирати речі із сподіванням відправитись додому. Та сподівання так і залишились надіями, адже тренери підготували ще один сюрприз. На завершення герої проєкту, як у шкільні роки, повинні були пройти естафету. По двоє суперників, секундомір на поготові і на старт. Увага! Рух! Учасниці Мар'яні партнера не вистачило, тому силами з нею став мірятись Анатолій. Вона так старалась обігнати хлопця, що на фініші бідна заплуталась у своїх же ногах. Але, слава Богу, обійшлось без травм. Поховзнулася случайно. Нічого, все добре. Незважаючи на результати, всі учасники були задоволені, тому що нарешті на сьогодні тренування завершилось. Поначалу, конечно, совсем справлялся, потом, когда, блин, это все безостановочно по кругу, там уже в конце ноги, когда между тренажерами переходишь, уже ноги подкашиваются, еле с него слазишь, потом еле доползаешь, потом еще делаешь, и стоит там над головой, давай, делай, орет, ну, это прикольно, да, угу, да, с утра, типа, ну, нормально, так, да. Вместо кофе, да. Цікаво було, весело, інтенсивно, постійно щось друге таке нам давали. Спочатку був один вид естафети, потім інший. Мені сподобалося, дуже ефективні такі тренування. У нас вже були із Віталіком схожі тренування. Дуже цікаво, захопливо. Тренування нормально, дуже добре проробило всі м'язи. І сама тренування заключалася в тому, щоб не на силу, а на швидкість. І без відпочинку. Сьогодні було таке цікаве тренування, навантаження було велике. Я справлялася, мені сподобалось. Ми робили два комплекси упражнень. Перший був направлений на верхній плечовий пояс. Ми прорабатували всі основні мишці верхньої частини тіла. І після відпочинку ми зробили другий комплекс упражнень, де прорабатували всі частини ног дуже подробно. Я от наблюдала і якраз словив себе на мислі, що краще всіх технічно виконували упражнення – це Рената. Толик, ну правда, Толик он бывает сочкует иногда, но мы стараемся с этим бороться. И вот они вдвоем, Марьяна очень старается, вот они вдвоем это все делают очень, очень так, ну как уже настоящие спортсмены. Хотя они занимаются всего лишь там неполных 50 дней, вот, но тем не менее очень, очень красиво оно со стороны наблюдается. После этого мы сделали эстафету, челночный бег. Сразу по нему было видно, что они устали, ноги заплетались, было тяжело бежать, но они с этим справились. Так что, ну, сегодня была самая такая веселая тренировка, все улыбались, всем понравилось. Получилось хорошо. Ну да, да, мы тоже были, конечно, очень приятно удивлены, очень были рады, конечно, да. Нет, блин, нам ничего не понравилось, потому что, блин, уже раз все, расслабились, тут в конце на тебе. Ну, все равно прикольно получилось так побегать. Да, кто-то у нас там упал. Ну, да, да, бывает. Човниковий біг дуже було вже важко, що вже такі були змучені всі. Ноги просто запліталися і не тримали нас на ногах. Бігати я завжди, в принципі, не дуже могла, але нормально. Дуже цікаво, просто ну, мале приміщення. Ну, щоб якби десь так на стадіоні бігати, то просто маленьке приміщення, а так цікаво. Першими біжали Толік і Рената, от, вони швидше всіх пробіжали. Немножко у Мар'яни ножки слишком устали, вона в кінці даже упала, не добіжав до кінця, але вона почти в прыжке, витягнув руку. Можна сказати, достала до фініша. Вот. Но Рената і Толік, вони такі, самі виносливі зараз у нас оказались. Наступної програми ви побачите, хто отримає імунітет, вигравши у новому спортивному змаганні. Настав черговий етап зважування. Кому з учасників вдалося скинути найбільше кілограмів? Хто залишиться надалі у програмі, а хто покине проєкт?